Здається, укус маленького кліща – дурниця, але насправді наслідки можуть бути шокуючими. Ці маленькі створіння можуть переносити збудників як вірусних, так і бактеріальних захворювань. Ці захворювання з часом можуть переростати у велику проблему із здоров'ям або ж навіть призводити до смерті. Сезон кліщів триває з травня по жовтень, однак саме навесні вони найбільш агресивні. Укус цієї тваринки здатен спровокувати особливо небезпечні інфекції. На Закарпатті найбільш поширена – це бореліоз. Бореліоз – це досить часте захворювання, і воно якби важке і неприємне, тому що при ньому уражуються суглоби, нервова система, іде ураження шкіри, серцево-судинної системи. Тобто ця хвороба вона не є такою легкою і деколи закінчується серйозними наслідками. Кліщі присмоктуються до шкіри людини не лише під час перебування на природі. Вони можуть уражати в приміській зоні та у місті, у парках, скверах, зелених газонах, на садово-городніх ділянках. Живуть кліщі, як правило, знаходяться більше всього. Їх знаходиться таких у вологих, затінених, більш прохолодних місцях, в підлісках, в чагарниках, по берегам річок. В сухих, світлих лісах їх, як правило, немає. Тому треба уникати всяких пікніків, привалів іменно от в таких трав'янистих, вздовж доріг, вздовж річки, місцях, там, де дуже рясний підлісок і кущі. Вони, як правило, при землі, вони вище 1 метра, в природі так не піднімаються. Це хибна уява, що вони падають з берез прямо на голови. Якщо ви помітили на тілі кліща, лікар радить не вдаватися до народних методів задля його видалення. Адже це тільки зашкодить. Краще дослухатися рекомендацій лікарів. Але бажано не наносити олію, якийсь там жир, гліцерин, тому що коли він не має кисню, він не відпустить уже свої зацементовані ті крючочки. Його просто навпаки починає тошнити, і він ще більше збудника може доставити нам до організму і під шкіру. Бажано кліща не видавлювати цілого, тобто брати його під самий хоботок, під шийку, щоб не видавити із його шлунку і слюнних залоз ще більше вмісту в організм. Тонесеньким пінцетом можна взяти прямо при самій головці. За словами лікаря-інфекціоніста, симптоми бореліозу різноманітні. Від почервоніння шкіри у вигляді кільця у місці укусу до підвищення температури тіла до 38-39 градусів, збільшення лімфоузлів, появи свербіжу шкіри як прояв алергічної реакції після ураження. При цьому пані Віра додає, не всі кліщі є переносниками небезпечних недуг. Щоб переконатися, що тварина вас не інфікувала, потрібно негайно звернутися до закладу охорони здоров'я.